Підготувати колію дільниці Мукачево-Держкордон до запуску міжнародного потяга залізничники повинні були встигти терміни. Головне завдання – збудувати нову посадкову платформу та приєднати її до колії стандарту 1435 мм. На даний період будується платформа довжиною 120 метрів, шириною 3 метри, яка буде предназначена для пасажирів, для посадки і висадки пасажирів, які будуть слідувати прямим рейсом поїзда Мукачево-Будапешт в Угорщину. На даний період тут працюють залізничні будівельники, колійники, енергетики, які представляють всю галузь залізниці. Тобто всі роботи, інфраструктурні роботи, які тут виконуються, це виконується силами залізничників. Ми поставили повністю, виставили платформу, бетонні споруди, як ви бачите, засипаються, виставили внутрішні кабеля, які присипали там для зв'язківців, для гучномовців, для освітлення. І далі колійні роботи, розвиток колійний підводять. Провели тут і колійні роботи, і заміни старих шпал та скріплень, які вже непридатні для використання. Ми розібрали вузьку колію, значить, почали рихтовку широкої колії. Будівництво платформи, ви вже бачите, що майже на завершенні, тільки лишилось влаштувати покриття. Вона дерев'яні шпали і вже непридатні. І вона працювала, це для витяжки поїздів вузького парку. Водночас залізничники привели до ладу і всю інфраструктуру, оновили будівлю та приміщення самого вокзалу, аби гідно зустрічати іноземців. Роботи виконали вчасно, однак запуск першого рейсу кілька разів перекладався. І ось нарешті настала очікувана мить. Потяг з Будапешта нарешті прибув на станцію Мукачево. Угорська делегація разом з українською проїхали маршрутом, яким незабаром зможуть подорожувати як українці, так і жителі Євросоюзу. Це перший тестовий поїзд за сполученням Мукачево-Будапешт. Він прибув колією 14-35 мм, тобто європейська Укрзалізниця створила, ви бачите, інфраструктуру в принципі належного рівня. І це дозволить нам сьогодні як мукачевцям діставатися до Будапешта і далі по всій Європі, по всьому Євросоюзу, так і решті пасажирів діставатися до європейських міст. І запуском нового потягу повинен значно збільшитись пасажиропотік. Всього 6 годин в дорозі від Мукачева до Будапешта, невисока ціна квитка – приблизно 1000 гривень. Такі переваги подорожі залізницею. Мукачево буде створено хаб для сполучення України і Європейський Союз. Тобто ми підв'язали і поїзди, які слідують з України, з України не тільки з Києва, а й з Харкова, і от в новому графіку буде Запоріжжя, Ужгород через Мукачево. Да? Тобто ці поїзди будуть підвозити сюди пасажирів, і звідси вони вже будуть колією 1435 прямувати до Європейського Союзу. Це є вагон інтерсіті типу другого класу. Локомотив, як бачите, це дизельний локомотив з колії 1035 мм. І це і перший пробний поїзд. На плани заплановано на слідуючий рік запустити його на постійне курсування. Тестовим рейсом прибуло кілька десятків пасажирів, ну і, звичайно, екіпаж потягу. Поїздна бригада складається із машиніста Угорщини і машиніста-інструктора локомотивного депо Мукачево. Він є як і переводчик для машиніста угорського, так і допоміжна людина на тепловозі. Довжина нового маршруту – 400 кілометрів. Він буде пролягати через угорські міста Дебрецен та Нірідьґаза. Ось в таких вагонах незабаром українці зможуть їздити до Євросоюзу, ну а європейці зможуть відвідувати нашу країну. Угорський вагон відрізняється від українського відразу при вході. Двері відкриваються після натискання на кнопку. Заходимо до вагону. Усередині також багато відмінностей. Цей вагон не призначений для нічних поїздок, а тому всі місця лише сидячі. Подорожувати пасажири зможуть ось на таких зручних кріслах. Поруч, як ми бачимо, столик, ну і місце для вантажу. Також у вагоні є кілька інформаційних табло. Пасажири зможуть користуватися Wi-Fi. Вагон розрахований на 78 місць. Дозволили нам зайти і у кабіну машиніста тепловоза. За словами Ондреша Товта, виготовлений цей тепловоз ще у 70-х роках. Та попри це тут все автоматизовано.
Це прилад для вимірювання швидкості, це регулятор ходу потягу, перемикачі освітлення та інші технічні прибори. Є тут вбудована система управління потягом, з якої щитується інформація. Її ми передаємо на центральні сервери, тож на центральних серверах за цими даними можна спостерігати за рухом потягу. Це все робиться автоматично і все здійснюється в електронному режимі. Коли потяг почне курсувати на постійній основі, поки точну дату залізничники назвати не беруться. Його розклад будуть розробляти представники обох країн, які прибули до Мукачева.